Слідчі поліції, оперативники та прокуратура розпочали обшук у фірмах ірпінських забудовників шахраїв. А саме ЖК Фреш Сіті, ЖК Панорамний 2 та ЖК Княжний двір. Про це повідомив очільник поліції Київської області Андрій Нєбитов на своїй сторінці у Фейсбук. В результаті обшуку оголосили підозри директору та бухгалтеру однієї із фірм. Їм вручили клопотання до суду на запобіжний захід тримання під вартою. Основні організатори будівельних афер поки на свободі, адже зараз переховуються за кордоном. Проте правоохоронці готують їм повідомлення про підозру заочно. На забудовників аферистів чекає оголошення в міжнародний розшук та арешт. Нагадаємо, в результаті будівельних афер в Ірпіні постраждали понад півтори тисячі інвесторів, загальна сума збитків яких складає більше, ніж 80 мільйонів гривень. 18 вересня ошукані інвестори провели пішу ходу до Кабінету міністрів та президента з вимогами вплинути на недобросовісних забудовників.